заява. Військовозобов'язані нашої громади і сусідніх звертаються в Покровський ЦНАП для уточнення своїх даних. Відтепер, після проходження цієї процедури, саме у центрі надання адмінпослуг можна отримати військово-обліковий документ із QR-кодом. За ним перевіряється дійсність документу. Ті, хто оновлювали дані і отримували витяг з печаткою та підписом, зможуть звернутися ще раз до нашого ЦНАПу для формування військово-облікового документа. Що для цього потрібно? Військово-зобов'язане приходить до нашого ЦНАПу, надає свої актуальні дані, адміністратор вносить це в реєстр, дані автоматично переносяться до оберігу, і далі вже формується сам документ. Для отримання військово-облікового документу з QR-кодом не потрібен попередній запис. Адміністратори працюють з такими клієнтами за живою чергою. Великого натовпу бажаючих отримати такий документ немає. Актуалізація військовозобов'язаних займає декілька хвилин. На саму актуалізацію теж витрачається десь 5-7 хвилин, поки сформується сам витяг або військово-обліковий документ. І скільки вже людей? Починаючи з 20 травня по сьогоднішній день, 1603 військовозобов'язаних до нас звернулися. Військово-обліковий документ військовозобов'язаного необхідний для підтвердження військового статусу громадянина, а також для отримання відстрочки від призову на службу. Документ можна отримати у двох видах. Адміністратор може надіслати PDF-ний файл на електронну пошту або на телефон. І також є змога зразу розпечатати цей документ, і він має таку ж юридичну силу, як і електронний документ. Це дуже зручно, тому що якщо чоловіки десь переїздять між областями, це дуже зручно по QR-коду. Зразу всі, кому потрібно, перевіряють інформацію. Інформацію про призивника або військова зобов'язана, і зразу вже не буде виникати жодних питань. При формуванні військово-облікового документу не потрібно відвідувати центри комплектування. Дійсний він впродовж одного року з моменту формування. При змінах можна знов прийти до ЦНАПу і сформувати оновлений документ.